сформував команду заступників. Учора голова Сумської облдержадміністрації Роман Грищенко розповів про персональний склад і повноваження 4 своїх замів і 2 радників. Серед них останньою стала Любов Карпенко, а головним за функціональним повноваженням та їхнім обсягом, за словами Романа Грищенка, є Сергій Пахульчук. Ігор Стрельцов розкаже більше. У нас по житлово-комунальному напрямку у нас проблеми є в області і дуже великі, їх треба вирішувати. Я сумніваюся, що є фахівець краще, ніж Сергій Іванович. Так голова області презентує свого нового заступника. За словами Романа Грищенка, чоловік відповідатиме за найскладніші напрямки. Сергій Пахальчук куруватиме департаменти капітального будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури, розвитку інфраструктури, плюс усі підприємства та установи, які входять у сферу їхнього впливу. За офіційною біографією, Сергій Пахальчук родом із Донецька. Працював у Донецькому, Макіївському водоканалах. Із грудня 2011-го переїхав до Києва, працював начальником відділу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. До роботи в Сумах надавав консультації Мінрегіонрозвитку. За декларацією про доходи і майно, отримані торік, має квартиру у окупованому Севастополі, земельну ділянку та садовий будинок на Київщині. Дружина володіє квартирою в окупованій Макіївці Донецької області та автомобіль Hyundai Accent 2012 року випуску. Де і скільки заробляє жінка, у декларації не зазначено. До вчора Сергій Пахальчук також був зареєстрований як фізична особа-підприємець. Минулорічний його дохід склав 1 мільйон 311 тисяч гривень або у середньому понад 109 тисяч гривень. Для порівняння, середньомісячний дохід заступника голови ОДА у 2019 році був 65 тисяч гривень. Також до своєї команди Роман Грищенко взяв нову радницю з інформаційної політики. Гарний спеціаліст, добре знає свою роботу. Звертатися відповідно, представитись перед камерою, будь ласка. Любов Карпенко. Офіційної біографії Любові Карпенко на сайті обласної адміністрації ми не знайшли. За інформацією, якою володіє Суспільне, Любов Карпенко навчалась у Сумському державному університеті за освітою журналіст. Посаду радниці голови Сумської облдержадміністрації обійматиме вдруге. За першим разом із 2012 по грудень 2013 року вона була у команді Юрія Чмаря. Є засновницею громадської організації «Суми – це круто», яку зареєстрували у квітні 2019 року, яка під час парламентських виборів потрапила у поле зору громадської мережі «Опора». Там розігрувалися різні сертифікати, поїздки в Єгипет. Нашому спостерігачу тоді Любов Карпенко, як організатор цього заходу, сказала, що організація підтримує і проводить цей рух за підтримки екс-губернатора Юрія Павловича Чмаря. Закон дозволяє проводити про вибори народних депутатів, проводити передвиборчу агітацію у формі там концертів, спортивних змагань, вистав і так далі. Але от якраз відповідно до частини 14 статті 74 забороняється проводити передвиборну агітацію, що супроводжується наданням виборцям якихось коштів або безоплатно чи на пільгових умовах товарів, послуг, робіт і так далі, що, власне, було якраз оті призи, які розігрувалися на цьому під час цього спортивного змагання. Це відео громадської мережі «Опора» з того свята. За словами Ольги Кореневої, на зафіксовані ними порушення поліція тоді не відреагувала. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Поспілкуватися з Сергієм Пахульчуком і Любов'ю Карпенко щодо нових посад нам поки не вдалося. На наші запитання, які ми передали, вони ніяк не відреагували. Додам також, заступниками голови облдержадміністрації є Сергій Банніков, який має військову та юридичну освіти. Він відповідає за соціальний захист населення, цивільний захист та зв'язки з правоохоронними органами. Віталій Максименко з економічною освітою відповідатиме за економічний, аграрний розвиток і торгівлю. А також як заступниця прокурора області Тетяна Мироненко, яка має технічну освіту та юридичну, відповідатиме за культуру, туризм і освіту. Сьогодні ж Нацполіцію Сумщини очолив Олександр Анохін. Він родом з Донеччини, до цього очолював поліцію Миколаївщини.